учні до спеціальної школи в Антонінах завітав Святий Миколай з помічниками. Привезли подарунки, про які діти просили у своїх листах, які щороку пишуть і передають до благодійного фонду «Карітас» в рамках щорічної акції «Листи до Святого Миколая». Я зі своїми помічниками перечитали ваші листівки і, звичайно, мене дуже радує, ми привезли вам все, що ви хотіли. Вихованці школи декламували вірші. Святий Владико Миколаю, тебе я прошу і благаю, ти нашим родичам дай силу, щоб виховувати нас могли. А ще співали патріотичних пісень. Урочистостей діти поспішили відкривати пакунки та перевіряти їх вміст. 14-річний Тарас каже, отримав у подарунок те, про що давно мріяв. Фух, ну що сказати, я вже нарешті, так сказати, дочекався цього моменту. Коротше, я замовив Святого Миколая радіоколонку, хоч я взагалі мріяв про таке, бо тому що я тепер буду і радіостанції слухати, і музику, і флешки слухати. Я хочу, щоб нарешті закінчилася ця війна, щоб ми жили в мирі, злагоді, і щоб усіх деяких теж буде мир, спокій, і щоб ми перемогли і темряву, і все буде Україна. 9-річна Крисіна розповідає, також отримала мріяні подарунки. Костюм тік-ток і кросовки, конфети, часи на руку. І це я мріяла собі. Отець Андрій, священник Української греко-католицької церкви в Антонінах, який завітав на свято, каже, дітям важливо вірити у диво. Ми хочемо, щоб діти отримували цю радість. Найперше, що сьогодні є війна. Діти багато, може, бігають в бомбосховища. Діти, може, не мають такого дитинства, як би мали мати дитинство. І тому, знаєте, кожен всю війну щось вкладає. І ті діти вкладають, жертвують, віддають своє дитинство. Для дітей це дуже щось неймовірне. Ми навіть, бачите, стараємося так, щоб Миколай мав образ такого поважного Миколая. Тому що я, пам'ятаючи своє дитинство, згадую, що це для мене було дуже важливо. Святий Миколай із подарунками приїхав і до вихованців Ямпільської спеціальної школи. Панове, помічники, поможіть! Восьмирічний Костя розповідає, про що просив у Святого Миколая. Машинка на пультові і автомат, і пістолета. Справді? Так. І що отримав? Машинку одну. Олена Венгер, психолог благодійного фонду, розповідає, отримали понад 1100 листів від дітей. Минулоріч, каже, листів було 800. Загалом в Антонінах у нас 92 подарунки було і Ямпілі 111. З кожним роком у нас все більше і більше дітей. Цьогоріч також нас брали в цій акції діти ВПО. Гарні подарунки. Я вірю, що ти будеш таким же гарним хлопчиком. І я завітаю до тебе наступного року. Вітаю, Святий Миколай. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Суспільне новини. Хмельниччина.